Вот она, циферка. Вы расскажите, что тут вообще стоится? Та більш-менш нічого. Як ото було хуже. Електричество є. От з цим є проблема, немає. А з водою там з усім цим? Ну, вода у кожного своя, свої скважини, колодязя, да. Вода є. Ось нещодавно відновили вуличних 17 колодязів. Ой, ну слава да. Богу. Так що нормально. Слава Богу. Більш-менш. От. Ми провезли 4 генератора, а також хід. А генератори поможуть так, щоб світ тут був хоч? Звісно, поможуть. У нас, ну, в мене зараз вони на кожній вулиці вже є. Ну, люди доподобавлялися. Тобто було у мене 42 чоловіка, а зараз вже 158. Ось школа, там є підвальне приміщення. І туди вони всіх, хто їм подобався чи не подобався, всіх туди заводили і, да, катували. А скільки тут навчалось учнів? Десь 170. 170. О, так це не маленьке село було. До війни стільки мешкало? Тисяча, близько тисячі чоловік. Ні, ну діточок нормально. Ні, нормально, нормально. От таке от від школи залишилося. А це дитячий садочок був такий невеличкий, так? Так, при школі. Та ми тут дуже ходити не будемо. Ось, це підвальне приміщення. Ну, я думаю, що туди ми лізти не будемо. Воно таке. Це підвал? Да. Тут питали. Підвал. Сарбанська хата, вони коробка наша. Вітаю вас, шановні! Доброго дня! Трохи привезли вам там хімії та генераторів, щоб вам трошки життя облегшити. Ну, я ж... Саме головне ж не це. Саме ж головне це Господь. Який... Найголовніше Господня поміч. Так, найголовніше це Господня поміч. Знаєте, Біблія каже, що Ісус Христос учора, сьогодні і завжди такий же самий. Він не змінюється. На жаль, люди змінюються. До речі, ці слова написав апостол Павло через 30 років після того, як Христос вознісся на небо. І цими словами він хотів сказати усім віруючим, що все те, що робив Христос на землі, коли ходив, він молився за хворих, проповідував, зціляв больних, виганяв бісів. Те, що робив Христос тоді, він може робити і зараз. І для того, щоб ми могли побачити його роботу в своєму житті, для цього потрібно вірити і молитись. Ісус Христос! Ісус Христос! Я приходжу до тебе! Я приходжу до тебе! Прошу тебе, пробач мої провини! Прошу тебе, пробач! Боже, я молюся за цю громаду! Прошу тебе, підтримай, Боже! Дай своїх ангелів-захисників! Благослови тих людей, які з цієї громади служать в армії! Захисти їх, Боже! Дай їм, Боже, свій захист!